Сьогодні Ярослав Гришинець здає кров в обласному центрі служби крові. Чоловік каже, перший раз став донором під час навчання у технікумі і загалом здав кров вже понад 20 разів. Здаю кров, бо бувають потрібні якісь вихідні справи вирішити. Чи комусь потрібна кров. Буває, що телефонують та викликають, кажуть, потрібна кров. Тут якось людей обмежують, тут дотримуються дистанції, масковий режим. Я не сильно переживаю за свою безпеку тут. Я вже перехворів, все добре. 23-річний Антон Халамац постійно здає кров з 2018 року. Хлопець каже, коли телефонують співробітники обласного центру служби і просять стати донором, не може відмовити. Кров комусь потрібна. Мені зателефонували, і я приїхав і здав. Мене попросили. Терміново треба. Мені не шкода. У мене перша негативна група крові. За словами завідувачки відділом комплектування донорських кадрів Запорізького обласного центру служби крові Олени Боловінової, пандемія все ж вплинула на кількість донорів крові та її компонентів. Якщо у 2019 році в середньому за день приходило більше 60 осіб, то цьогоріч – 40-50. Кількість зменшилась. Ну, не критично. Кількість зменшилась, але не критично, тому що пропагуємо кожного дня, і люди приходять. Вони розуміють, донори завжди були потрібні, і ми будемо про це говорити постійно. Зупинитися ми не можемо, якщо в якийсь день прийде дуже мало донорів, то, відповідно, через час у нас буде дуже мало компонентів. Є люди, що не приходять за лабораторними тестами тощо. Те, що до нас людина прийшла, це не означає, що вона точно здасть. З донорами рідкісних груп крові бувають складнощі, каже Олена Боловінова. Донори першої, другої, третьої групи. Донори першої, другої, третьої, четвертої з позитивним резусом кожного дня приходять до нас і здають. А ось з донорами рідкісних груп бувають складні моменти. На сьогодні ми потребуємо еритроцити четвертої негативної. Цих людей просто мало у нас на обліку як донорів. Тому ми закликаємо людей, у яких негативний резус, все одно яка група, до нас приходити. Приходити за можливості. Оскільки ми розуміємо, що зараз дуже складна ситуація – коронавірус, туберкульоз. Тобто люди не тому ще не здають, що не хочуть, багато ще не може. Існує багато протипоказань. Зараз ми закликаємо здавати більше плазму, тому що плазма зберігається довше. Більше її використовується для лікування хворих. Для донорів плазми ми визначаємо антитіла до коронавірусу. Тобто це безкоштовний аналіз. Людина може дізнатися, чи перехворіла. Дар'я Пасічник, Владислав Кайщук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.